Єврокомісія дала зелене світло переговорам щодо членства України в ЄС. Так, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час прес-конференції у Брюсселі заявила, що Єврокомісія рекомендує розпочати процес переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Це стосується і Молдови. За її словами, Україна вже виконала 90% реформ, на які від неї очікував ЄС. Цитую, основного прогресу було досягнуто у сфері конституційного правосуддя, реформи відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційної програми, боротьби з відмиванням грошей, важливих заходів щодо стримування олігархів, а також нового закону про медіа та прогрес національних меншин. На рішення Єврокомісії вже відреагував і президент Володимир Зеленський. Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова. Разом із статусом кандидата у члени ЄС Україна отримала перелік умов, які необхідно виконати для подальшого просування шляхом євроінтеграції. Сьогодні Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 із 7 критеріїв для початку переговорів України щодо вступу до ЄС. В іншому потрібно доопрацьовувати. Хоча залишились деякі умови, які Україна повинна виконати, в частності, це норми, зв'язані з деолігархізацією, в частності, прийняття норм європейських по поводу лобізму, прав національних меншинств, ну і некоторых других норм. Тем не менее, все-таки с высокой долей вероятности уже в марте следующего года эти переговоры будут начаты. Часто процес вступу в ЄС затягується від декількох років до 10-річ. Коли ж Україна може стати членом ЄС? Ну, все-таки кажется максимально вероятным, что все-таки принципиально политическое решение о вступлении Украины в Европейский Союз принято. Да, это, возможно, займет годы. И, скорее всего, займет годы, потому что даже после начала переговоров, когда будут сформулированы соответствующие пункты ведения этих переговоров, это растянется на годы. И на самом деле здесь спешить не нужно. Просто потому, что Украина должна сформулировать для себя максимально выгодные условия евроинтеграции. Ну що ж, будемо чекати, а ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Для нас це дуже важливо.